Маленька книжка про любов, частина третя. Незначна воєнна травма. Коли я вийшов на двір, більшість учнів іще товклись на шкільному подвір'ї. Так, ніби вони не дуже втямили, що почались канікули, усі скупчились біля флагштока, серед них були Оскар та Ельза. «Дурень!» – сказала вона, тільки я підійшов ближче. «Знаю!» – відповів я. «Не ти, я про нього!» Вона кивнула на Конрада. «Він звів на німець закінчення півріччя». «Хіба це я?» – спитав той. «Так, зіпсував настрій». І тут Конрад загилив ногою в сніг і обсипав ним Ельсі пальто, а потім обернувся до тих, що стояли довкола них. «А ви знаєте, як буде Ельса в Парижі задом наперед?» – крикнув він. Усі це знали. Але він не вгамувався. «Це буде і жираб У!» Більше він не встиг, бо тоді я вдарив його в живіт, не тямлячи, що роблю. Так роблять усі закохані. Я не хотів, щоб її ім'я хтось спотворював ані задом наперед, ані помилково. Через те я не подумав, що Конрад найдужчий у класі. Коли він оговтався від несподіванки, що я вдарив його, то десь за 2 секунди вилупив мене просто в ніс. Спершу я не відчував нічого, потім щось відчув і сів додолу. На очі навернулися сльози. На сніг крапала кров, і коли я торкнувся до носа, рукавичка почервоніла. «Я не хотів так сильно вдарити», – сказав Конрад. Він був схвильований. «Ну, так мені здалось. Зі сльозами в очах людина не дуже добре бачить. Мабуть, він боявся, що я побіжу показувати носа вчительці». «Геть звідси», – сказала Ельса. «Саме так», – додав Оскар. Тож Конрад поплентався з подвір'я. Потім він озирнувся і мовив: «Чорт, мало не забув веселого Різдва!» Ельса достеменно знала, що робляться розбитими носами. Набравши в свою носову хустинку снігу, вона приклала її мені до ніздрів. Від холоду ніс, мов би, загорівся, та я не хотів, щоб вона забирала руку. «Задари голову і затисни пальцями ніздрі!» «Ти, мабуть, знаєш це на носах», – сказав Оскар. «У мого брата з носа часом іде кров», – пояснила Ельза. Я стояв із задертим носом, ген вгорі я бачив небо. Воно було сіре. Ніякі феї там не літали, але й бомбардувальники також. «А як я втраплю додому, якщо мені треба ось так тримати голову?» – запитав я. У кожнім разі я спробував говорити. Швидше за все не говорив, а гогнявив. До того ж, коли я говорив, текла кров, солона як сіль. «Я проведу тебе, а ти краще помовч», – сказала Ельса. «А ти знаєш, де він живе?» – запитав у неї Оскар. «Ні, ну тоді я піду з вами», – сказав він. «Але перш ніж піти, я повинен був трохи спокійно постояти з затиснутими хустинкою ніздрями. Досить і 2 хвилин», – сказала та, що зналася на носах. Оскар засік час. І тільки-но він сказав «уже», Ельса забрала хустинку, і ми пішли. З одного боку від мене ішов мій найкращий друг, а з другого – дівчина, яку я любив настільки, що пожертвував заради неї носом. «Дякую, що ти мене захистив», – сказала вона. Я хотів сказати «нема за що», але Ельса приклала палець мені до губів, щоб я нічого не говорив. Відчуваючи її руку на своїй губі, я думав: «Звичайно, я, мабуть, програв, але водночас і переміг». Час від часу Оскар казав: «Ліворуч, а тепер праворуч». А загалом було тихо. Сніг порипував під підошвами чобіт, в повітрі витало безліч запитань. Ну, скажімо, чи сподобався Ельсі мій лист, чи не думає вона, що я якийсь ненормальний? Коли ми майже прийшли до ринку, Оскар зупинився. «А важко йти з задертою головою?» – спитав він. «Ага», – він мав слушність. Від такого ходіння боліла потилиця. Я стомився дивитись у небо. Оскар повернув обличчя до тієї, що зналась на носах. «Ти не думаєш, що йому можна вже йти, як зазвичай?» «Так, але тепер можна йти вже нормально», – відповіла Ельза. «Чудово. Тоді ти сам втрапиш додому, а мені час купити гіацин для мами», – сказав Оскар. Очевидно, справжні друзі відчувають, коли їм треба йти. Він штурхнув мене кулаком у плече. «Побачимось після Різдва, вережи носа», – сказав він. «Звичайно», – сказав я. Оскар ішов і насвистував Рудольфа з червоною пикою.
Так дивно було залишитись наодинці з Ельсою, вона все ще тримала мене під руку, ніби я не при своєму розумі. «Як ти почуваєшся?» «Краще. Дякую за лист. Він гарний. Особливо те місце, де зовсім навпаки». Він вийшов короткий. «Короткий, але гарний. Я думаю так само». «Про що?» «Про тебе. Не думай, що ти мені не подобаєшся. Навпаки». Більше не було чого з'ясовувати. Ми йшли поруч, і нам було радісно. Потім знайшли Гран Фоша, бо він пообіцяв мені дати одну ялинку з тих, що залишиться. «Хай йому грець! Що в тебе з носом?» Перше, що він запитав. «Пусте. Незначна воєнна травма», – прогугнявив я. «Ти ба, яку ялинку ти хочеш?» – сказав він. Вибір був невеликий. Більшість ялинок були страшненькі, я показав пальцем на велику, з кривими ріденькими гілками внизу. «Верхівка дуже непогана». «Я можу відрубати її», – запропонувала Ельса. Вона поклала ялинку на пень-колоду і взяла не пилку, а сокиру. Потім одним ударом відрубала ялинку саме там, де треба. «Ну і дівчина, це їй ти хоч купити діамантове намисто?» «Так, вона варта на всі 100, я знаю». Ельза ще й допомогла мені нести ялинку додому. Вона боялася, що мені в носа потрапить хвоя, а тоді підтягла її по снігу до дверей нашого під'їзду. «Щасливого Різдва, Фреде, і дякую за пакетик», – мовила вона. «Може, розгорнеш його?» «Ні, почекаю до завтра, гарна обгортка». «Ага, мені подобаються такі м'язи». Ельза обняла мене, щоб показати, яка вона сильна, а потім подивилась на мене своїми сіро-зеленими очима. «Не дивись так, я схожий на чуперадло». І тут вона вийняла з портфеля кишенькове люстерко. Кругленьке, з синенькою кришечкою. «Прошу, це тобі від мене на Різдво», – мовила вона. «Коли ти глянеш у нього, то побачиш того, кого я люблю. Бувай». Я не зводив з неї очей, поки вона не зникла з поля зору. І тільки тоді я пішов додому. «Що в тебе з носом?» – спитала мама, коли мене побачила. «Пусте, незначна воєнна травма», – усміхнувся я. Я усміхався до того, що з носа знов пішла кров. Губна гармошка, ковзани і ще дещо. Наступного дня мама пішла на роботу о 4-й ранку. Та передусім вона мене обійняла, то були мої перші різдвяні обійми. «А ти поспи, я повернуся десь о 3-й». Її вигляд нагадував, що вже Різдво. Вона вдягнула до уніформи червону, як у гнома, шапку. Ще в неї були червоні очі, бо вона прибрала і пізно лягла спати. Коли вхідні двері зачинились, я підтягнув маскувальні штори. На дворі світив місяць і мерехтіли зірки, тож мені стало веселіше. Я ліг на канапу, дивився на них і думав про обійми. Про те, як по-різному обіймаються мама та Ельса. І хоч мені подобались обійми обох. Я заплющив очі і щосили сам себе обійняв. Вийшло щось зовсім інше. Потім я вийняв люстерко, яке мені подарувала Ельза, і відкрив його. Я намагався побачити себе таким, як вона казала. Людиною, яка може подобатись. Але побачив всього лише сонне хлоп'яче обличчя з травмованим носом. Тоді я заплющив очі і знову заснув. Прокинувся я вже тоді, коли розвиднілось. Я приніс із горища хрестовину, картонну коробку, де було написано «Різдвяні ялинкові прикраси». Закріпив ялинку в хрестовині, повісив на неї прапорці, кошечки з горішками, барвисті скляні кулі, паперових ангелів, яких сам витинав, солом'яну зірку на верхівку і багато різдвяних свічок. Після цього я загорнув у папір флакончик парфумів для мами і подарунок для тата, який він отримає, коли приїде додому, якщо це справді станеться. Далі я вже не знав, що робити, тож подався до гардеробної кімнати, щоб побажати щасливого Різдва у вентилятор. Я став перед черевиками, в яких тато танцював. «Без тебе буде нелегко, Різдво. Сподіваюся, тобі там усе таки добре?» «Еге ж», – сказав я, та ніхто не відповів. Але тато завжди казав, що мовчання – це знак згоди, тож я повів далі. «Чудово, мене обняла та дівчина». «Ну ти знаєш, яка й подарувала мені люстерку, щоб я дивився на себе, це добре?» Вентилятор усе ще мовчав, либонь погоджувався. «А от мама іноді плаче, коли думає, що я не бачу. Тоді вона ще більше сердиться. Та це від любові. Вона тужить за тобою, ще пак». В вентиляторі зашуміло, зашурхотіло, і начебто осіннє листя застрягло в решітці вентилятора і тріпотіло на протязі.
Я чекав, але відповіді знову не було. Я спантеличився. Очевидно, в тата дуже багато роботи, він же казав це минулого разу. Я просто хотів побажати тобі щасливого Різдва. Мабуть, я. Щасливого Різдва. Про всяк випадок я проказав ті слова тричі. Три – щасливе число. Мама перевдяглась. На ній була червона сукня з блискучої тканини. Я теж причепурився. Білу сорочку, краватку метелик, схожу на пропелер. Та ще й гарно пахнув. Попричесався, бризнувши на голову татової туалетної води для волосся з синьої пляшечки, що стоїть у шафці в ванній кімнаті. Свічки горіли на ялинці та в підсвічнику, якого я змайстрував на уроці праці. Біля різдвяних ясел стояв пряниковий будиночок, якого ми з мамою спекли вчора ввечері. Він був зовсім крихітний, бо майже всі продукти видавали за картками, бо під час війни вистачило всім. «Ісус може там гратися, як трішки підросте», – сказав я. Мені здалося, що тато з фотографії, яка стояла на кахляній грубі, усміхнувся. Ми вже поїли кашу, попили різдвяний напій з чорної смородини та виноградного соку. «До ковбаси приступимо зараз чи згодом?» – запитала мама. «Напевно, почекаємо, щоб не луснути», – відповів я. «Ну, твоя правда», – згодилась мама і погладила свій живіт. Від цих слів стало легше на душі. Наче перед нами стояла гора лагоминок, і ми могли вибирати що завгодно. Та насправді в нас більш нічого не було. Через цю чортову війну багато чого не вистачало. «А може розберемо подарунки?» «Ану ж!» Я тримав темно-синій светрик з білими зірками. Мама сама його сплела. Він нагадував нічне безхмарне зимове небо. Також мені дістались ковзани і губна гармошка, про яку я мріяв. «Є ще один подарунок», – мовила мама. Вона хвильку мовчала, щоб мене взяв нетерпець. «У тебе буде братик або сестричка. Але це ти отримаєш трохи згодом, від мене, від тато. Хоч тато ще нічого не знає». Тоді я схилився до мами і побажав щасливого Різдва створіннячку, яке жило всередині. Я приклав вухо до живота, намагаючись почути будь-яку відповідь, але я її не почув. Напевно, це був не найкращий день для того, щоб отримувати відповіді від найближчих родичів. Мама мовчки погладила мене по голові, в кахляній грубі тріщали поліна, а я думав про братика або сестричку, яку мені подарують. Проте, як я буду розповідати малечі смішні історії та гратиму на говній гармошці і співатиму колискових пісень, щоб вона засинала. «Люлі-люлі-люлі-лю», заспівав я, вистукуючи пальцями такт на маминому животі. Я з усіх сил старався якось поліпшити настрій дитинці, що там була. Потім настав час вручити мамі подарунки, що я наготував. В першому пакетику лежав браслет, якого я зробив зі шматини шнурка та хто зна скільки гаєчок, що ми з Оскаром познаходили в купі металобрухту, і відтерли до блиску з допомогою знаменитого засобу для чищення відьма на мітлі. «О, дякую!» – мовила мама і вдруге за день обійняла мене. «Це так. Дрібничка. Далеко не золотий браслет, а от тепер справдешній сюрприз. То був кришталевий флакончик парфумів. Парфуми радості від феї, яку мені пощастило зустріти», – сказав я, і настав момент для третіх обіймів. «О, я й не знаю, що без тебе пробила». «Я». Тільки вона втерла по краплі за кожне вухо, як з подвір'я долинув страшенний гуркіт. Він прокотився луною між стінами будинків і з тріскотом припинився. Тоді щось почало знову гудіти. «Що це там за ідіот?» – буркнула мама і рішуче підійшла до вікна. «Майор, будь ласка». Мама відсунула чорну штору і відчинила вікно. «Ви з глузду з'їхали? Як можна щиняти такий гуркіт? Ви що, не знаєте сьогодні святвечір?» «Знаю». Там стояв військовий мотоцикл з коляскою. Гуркотів мотор, голос належав водієві в шкіряній шапці та окулярах для їзди на мотоциклу. Він підняв одну руку і незграбно махнув твердою рукавицею. «Фреде! Едіт! Допоможіть мені!» «Едвін!» – скрикнула мама, похитнулась, ніби в неї запаморочилась голова. «Тату!» – то був справді тато. Коли ми прошкребли йому окуляри, що взялись морозом, він моргнув. Я обійняв його, здавалося, я обіймав сніговика. В колясці біля нього сидів якийсь бородань, в офіцерській шапці він зовсім не ворушився. «Любі мої,
Як добре, що я вже тут. Ану, Фреде, гайне до Гранфоша і проси, нехай принесе, прийде сюди і віднесе мене в хату, бо сам я не здужаю і пальцем поворухнути. Він так довго їхав по морозу, що тепер не міг розігнути ніг. Вони в нього були, мов, загіпсовані. Я відчув це, коли постукав по них пальцями. «Зараз гайну», – сказав я. Я біг так швидко, аж гуло, бо в голові крутилось одне. «А що, як це сон? Тоді краще повернутися назад, перш ніж я прокинусь». Коли я привів Гранфоша, тато все ще розставав від маминих поцілунків та обіймів. В нього вже порожевіли щоки. «А що з ним будемо робити?» – кивнувши головою на бородання в колясці. «З оцим майором. Нехай поки що тут посидить». Гранфош завдав тата на плечі, як мішок картоплі. Він майже не супів, хоч сходити треба було на четвертий поверх. Коли Гранфош всадовив тата в крісло перед кахляною грубою, тато вже міг зігнути ноги. Мама відчинила втулки на кахляній грубі, що в кімнаті стало тепліше. Тато сидів, усміхався і розставав. Я позичив мотоцикл в ординарця. На жаль, я зовсім на трішки, бо завтра мушу бути на місці. Але все-таки ти тут, і це просто якесь диво, сказала мама. Так, диво, додав я. Нам із мамою довелось стати перед ним, щоб він міг на нас надивитись. Адже його так довго не було вдома, що він забув, які ми на вигляд. Я відчував, як тепло з кахляної груби припікає мій зад. Найгірше те, що ти виріс, сказав мені тато. Ну, це не так уже й погано, відповів я, бо я був одним із найменших класів. А ти вся чогось сяєш. Фред подарував мені парфуми радості, усміхнулась мама. Тато знову заманулось їх понюхати. Вона підставила свою щоку йому до носа. І поки він вдихав в себе ті приємні пахощі, вона влучила момент і похвалилась йому, що має для нього в животі різдвяний подарунок. І тут по тактових щоках потекли сльози, наче в нього щось заболіло. Який я щасливий! Мовив він, як і ми щасливі! Тато підвівся з крісла, бо тепер його ноги по-справжньому нагрілись. Він пригорнув маму до грудей і кивнув мені, щоб я підійшов. Потім заходився нас погойдувати. Туди-сюди, мов би, на світі не було ніяких вусатих ідіотів. Раптом мама здригнулась. Лишенько, ми ж забули про того дядька. Про якого дядька? Ну, в колясці, ми його навіть не запросили. А, майора, мабуть, нам краще зійти вниз і подивитись на нього. Він обіцяв почастувати нас чимось їстівним. І ми всі втрьох спустились на подвір'я. Дядько сидів так само, як ми його залишили. Сидів і ні мурмур, навіть не глянув на нас, коли підійшли. Він був закутаний, як мумія, у сіру армійську ковдру. Офіцерська шапка була міцно прив'язана під підборіддям, щоб її, бува, не здуло вітром. У нього були червоні щоки і довга біла борода. «Хто це?» «Майор, будь ласка, я підібрав його, як заїхав до двоюродного брата на хутір». Коли ми зняли з майора шапку і маску гнома, то розкутали ковдру, побачили, хто то такий. Власне, то всього-навсього був мішок, повен найдивовижніших лагоминок – хліба, масла, сиру, шинки, яблук і всіляких ковбас. «Тепер ходім додому святкувати Різдво», – сказав тато. Ми в цілковитій тиші пили і їли все, чим пригостив нас той майор. Час від часу тато підводився і нюхав мамині парфуми. Раз по раз мама сміялась і гладила себе по животу, хоч ніхто не казав нічого дуже смішного. А я виглядав за різдвяної ковбаси, аби впевнитись, що тато сидить за столом на своєму звичайному місці. Після вечері тато отримав решту своїх різдвяних подарунків. Мама подарувала йому довгі кальсони, які сама сплела, з червоним серцем ззаду. «Щоб ти всім тілом відчував, як я тебе кохаю», сказала вона. Потім дала йому мій табель, скручений у трубочку і обв'язаний червоною стрічкою. «Що це таке?» спитав я, спитав він і тицьнув пальцем на сторінку з дисципліни. Тоді мама розповіла про вуса, які я приліпив на скелет, і як розлютився директор, і що їй написала вчителька. Тато засміявся і пригорнув мене до себе. «Оце так подарунок! Оце так Різдво!» вигукнув він. «А ось іще один», сказав я, вручив татові останній пакет. В ньому була нова щітка для чищення взуття і бляшанка чорного крему «Вікінг». «Ти точно знаєш, чого людині хочеться», сказав він. Потім він приніс свої черевики, в яких завжди танцював.
почистив, завів патефон. Коли Фред Астер почав співати, тато запросив маму на танець. Я ліг на канапі, вийняв з кишені люстерку, що мені подарувала Ельза, тільки-но глянув, як задзвонив телефон. «Візьмеш слухавку?» – спитала мама, бо їй не хотілося відривати свою щоку від татової. «Хто це може телефонувати в такий час на святвечір?» Тримаючи в руці люстерку, я взяв трубку. То була Ельза. «Привіт! Знаєш, що я роблю?» «Ні, їм шоколад. Найсмачніший у світі шоколад. Я просто хочу подякувати. А ти що робиш?» «Дивлюсь у люстерку». «Тоді ти побачиш там того, хто мені подобається», – сказала вона. І тут сталося щось дивне. Якщо не зважати на ніс, то я побачив когось такого, хто мав дуже непоганий вигляд. До того ж він усміхнувся, що мені так, що мені відібрало мову. А здалека я чув, як Фред Астер співав «I'm in heaven». «Гов, де ти?» – спитала вона. «I'm in heaven», – відповів я. «Це означає, я у небі». «Та я знаю, знаю», – відповіла Ельза. «Побачимось завтра». «А чом би і ні?» – відповів я. А тато і мама все ще танцювали і танцювали біля ялинки під музику Фреда Астера «I'm in heaven».